Шановні колеги, ми... Esteemed colleagues, we will continue our work. The next topic is on how will Ukraine spend $37.5 million aid to fight HIV/AIDS. Our guest is Оксана Савак, Deputy Minister on European on healthcare of Ukraine. Наталя Нізова, Gender Director of the Public Health Center of the Ministry of Healthcare of Ukraine. Сергій Страшук, Center of Public Health of Ministry of Health. Charles Vitek, Director of the Global Program on HIV/AIDS in Ukraine and Russia. And Dmytro Sherembay, the head of the Coordination Council. First one is Оксана Сивак. Всім доброго дня. Good afternoon. З хороших новин і взагалі досягнення. I will start from a good news and the achievements that we have fighting HIV/AIDS infection. I would like to mention that recently the Global Fund allocated for the 2018-2020 $120 million. All this money will be used to ensure treatment and sustainability of the programs together with the Global Fund. Our strategic partner is PEDFAR. And that is what we would like to talk about. PEDFAR is the PEPFAR is the emergency plan of the US president on fighting AIDS, HIV. We talked with the PEPFAR on the possibility to get additional assistance on the 24th of November in Washington after the discussions. We received $37.5 million to fight against HIV/AIDS for 2017. We received the preliminary agreement to that. Our representatives from the Center of Public Health were at these negotiations. That's our joint victory, and they will tell what the money will be spent for which programs, and they will also tell you about the negotiations that took place in Washington. The priority regions are Kyiv, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Kirovoградська, Миколаївська, Одеська, Полтавська, Херсонська, Черкаська, and Чернівська regions, and the city of Kyiv also. We will then have the Donetsk region, which will become the 12th region of PEPFAR this year. The problem of AIDS is a burden not just for Ukraine, but all over the world and other countries, and that is why international community is taking care all over the world of these patients. And unfortunately, Ukraine sets the second place, talking about the number of... Східній Європі і Центральній Азії, перепрошую. Власне, ми над цим працюємо. Ще хочу одною хорошою новиною поділитися, що 28 лютого місто Одеса приєдналося до Паризької декларації з намірами реалізації стратегії ЮНЕСКО у великих містах. Мета ініціативи Fast Track Cities до 30-го року. Ми разом в світі плануємо остаточно побороти СНІД через активну протидію епідемії у великих містах, де проживає більше 70% всіх людей, які живуть з ВІЛ. І для цього вже до 2020 року за рахунок впровадження інноваційних муніципальних підходів до профілактики ВІЛ, доступу до лікування, підтримки хворих та інформування населення будуть виконані цілі 90-90-90. 90 усіх людей, які живуть з ВІЛ, будуть знати свій статус. З них 90% стабільно будуть отримувати терапію, лікування. З них матимуть
90% невизначений рівень вірусного навантаження. Хочу зазначити, що в минулому році Київ став першим містом, яке приєдналося 5 квітня до підписання Паризької декларації. Перше місто у регіоні Східної Європи та Центральної Азії. А зараз передам своїм колегам слово, які детально розкажуть і про ПЕПФАР, саму програму і саму ініціативу, і, як я вже зауважила, і плани, куди будуть спрямовані ці кошти. Дякую, пані Оксано. До слова запрошується Наталія Нізова. Добрий день, шановні друзі. Дякуємо Оксані Василівні за надзвичайно важливий меседж, який стосується передусім посилення державного лідерства в країні. І основна суть цього питання, перемовин із ПЕПФАР, полягає в тому, що сьогодні уряд України в особі Міністерства охорони здоров'я чітко заявила міжнародним партнерам, що в протидії ВІЛ-інфекції держава сьогодні повністю усвідомлює свою відповідальність і тому, плануючи свої плани на збільшення пацієнтів для лікування, як було вже сказано, для того, щоб досягти глобальної мети 90% охоплення лікуванням, надзвичайно важливо скоординувати бюджетні кошти, які виділяє держава, донорські кошти з боку глобального фонду, який понад 13 років вже дав Україні біля 500 мільйонів доларів допомоги безповоротньої, а також основного донора у сфері гуманітарній в останні роки в Україні – програму ПЕПФАР. І тому на сьогоднішній день для нас принципово важливо не лише узгодити ці джерела фінансування, їх цільове визначення, але й визначити послідовність і пріоритетність тих дій, які буде робити держава для забезпечення сталої відповіді на виклики, пов'язані з епідеміями ВІЛ-інфекції туберкульозу через 3-4 роки, коли очікується зменшення технічної донорської допомоги. Тому ця спільна ініціатива означає передусім надзвичайно важливий приклад і інструмент, який отримала держава в особі напрацювань разом з ПЕПФАРом, який може служити прикладом в подальшому для протидії іншим захворюванням, зокрема неінфекційним, які, на жаль, є основною причиною смерті в Україні. Ми говоримо сьогодні, що програми протидії ВІЛ-інфекції є прикладом для розбудови в цілому системи громадського здоров'я в Україні. Прикладом структурованості, прикладом скоординованості, прикладом політичного лідерства і прикладом відповідальності. Тому створення Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, який координує технічне виконання національних програм протидії і СНІДу, і туберкульозу, є надзвичайно важливим кроком для забезпечення такої сталості програм. Хочемо зазначити, що 37,5 мільйонів, які уряд Сполучених Штатів через програми ПЕПФАР надає можливість використати Україні на протидію ВІЛ-інфекції, з них лише 5,6 мільйона безпосередньо призначені для закупівлі ліків. Інші кошти підуть на ресурсне зміцнення системи надання послуг, на безпосереднє покращення якості послуг, передусім для представників груп ризику, які до цього часу є рушійною силою епідемії ВІЛ-інфекції в Україні, а також на надання допомоги і покращення послуг пацієнтам, які знаходяться в пенітенціарній системі. Власне, це було основним завданням, яке за дорученням Міністерства охорони здоров'я кілька місяців виконувала в технічному контексті команда Центру громадського здоров'я. Ми хочемо подякувати Міністерству за дуже сильне лідерство і команді ПЕПФАР за розуміння всіх викликів, які сьогодні зустрічає держава. Дякую вам. До слова запрошується Сергій Страшук.
Доброго дня, колеги. Я був безпосереднім учасником переговорів в Вашингтон, делегованим від Міністерства охорони здоров'я для проведення даних переговорів. Коли ми приїхали в Вашингтон, перше питання, яке нам задали, що зробила країна для того, щоб отримати додаткову допомогу. Тому що в попередні роки ПЕПФАР виділяв кошти для надання надзвичайної допомоги з надзвичайного фонду і навіть в 2016 році виділив частину коштів для забезпечення дефіциту державного фінансування, тобто для пацієнтів, що отримують лікування за кошти держбюджету. Таким чином ми мали показати, чого досягла Україна у сфері протидії ВІЛ-інфекції СНІДу. І першим таким завданням стояло збільшення частки державного фінансування у загальній структурі витрат на закупівлю лікарських засобів. В 2016 році частка держави складала близько 1/3. Вже в 2017 році, завдяки збільшенню державного бюджету, ця частка буде складати 63%, тобто майже вдвічі збільшується. Другим питанням було зміна підходів до лікування, стандартизація схем лікування, зменшення вартості схем лікування та відповідно збільшення державного фінансування на закупівлю препаратів. І говорячи про збільшення бюджету, ми маємо відзначити не тільки державне лідерство, але й видатні зусилля пацієнтської спільноти на чолі з всеукраїнською мережею людей, що живуть з ВІЛ, завдяки яким вдалося досягти таких значних результатів. Учасники переговорів Вашингтону висловили підтримку реформам, що відбуваються в сфері протидії ВІЛ-інфекції, та, зокрема, щодо передачі закупівель міжнародним організаціям, та висловили певну стурбованість намаганням деяких ЗМІ, деяких сил, можна так сказати, проводити політику дискредитації даної реформи і успіхів, які були досягнуті завдяки цій реформі. На що ж будуть витрачені кошти ПЕПФАР? Як зазначила Наталія Нізова, в цьому році на ліки будуть витрачені максимум 15%. Всі інші кошти будуть спрямовані в першу чергу на подолання цієї прірви, яка стоїть перед нами щодо виявлення нових випадків пацієнтів, щодо раннього початку лікування цих пацієнтів та щодо утримання їх у програми. Особливою проблемою є недостатня спроможність лабораторної мережі, оскільки виявлення нових пацієнтів потребує збільшення кількості тестів, і тому частина коштів ПЕПФАР буде спрямована на розбудову лабораторної мережі та реконструкцію національної референс-лабораторії з ВІЛ. Як зазначила Наталія Нізова, більшу частину коштів буде спрямована на роботу з уразливими групами населення та забезпечення їх потреб. Таким чином, ще додатково важливо зазначити, що 12-м регіоном стає Донецька область. Це настільки важливо, тому що більша частина інфраструктури залишилась, на жаль, на тимчасово окупованих територіях. І тому додаткова допомога цьому регіону в плані розбудови спроможності буде надзвичайно важлива для України. Ще хочу наголосити, що дуже важливо, що протягом останнього часу почав відбуватися спільний діалог між державним сектором, між міжнародними партнерами і між громадськими організаціями. І зараз не бачимо пацієнтських акцій під стінами Кабміну або під Міністерством охорони здоров'я. Ми спілкуємося однією мовою, і про це відзначають і міжнародні партнери. І ті досягнення, які продемонструвала Україна, рішення Глобального фонду про виділення коштів, рішення ПЕПФАР, показують те, що міжнародні партнери схвалюють ті реформи, які наразі проводить Міністерство України, і просять їх продовження. Я хочу подякувати МОЗ України, подякувати безпосередньо Оксані Васильівні Сивак за можливість представляти інтереси України на цих переговорах і надати слово ще одному учаснику цих переговорів від міжнародної організації Центр контролю захворювання CDC США Чарльзу Вайтеку. Дякую. До слова запрошується Чарльз Вайтек. Як я розумію, він буде говорити англійською. У нас буде послідовний переклад на українську. Будь ласка. Good afternoon, dear friends. I'm here as a representative of the U.S. PEPFAR program. We strongly support Ukraine's vision for achieving a generation that is free of HIV. And this vision is quickly coming into reality thanks to the efforts of the government, civil society, and other partners. The U.S. PEPFAR program is the largest commitment by a single country to fight a disease in history. We invest with our voices and our technical expertise as well as our dollars, but we're very well aware that it's only in partnership that we can achieve the results that we want.
The U.S. government has invested over $180 million in Ukraine for the national HIV response since 2003. We support technical assistance with six governmental agencies and their implementing partners. Last week, the Ukraine PEPFAR team's proposal for next year's activities was reviewed and discussed with PEPFAR leadership in Washington, D.C. There was preliminary approval with a strong commitment to continue supporting Ukraine's HIV control efforts, including ensuring to work together to help to ensure that all Ukrainians who need HIV treatment will be able to receive it. Доброго дня, шановні колеги. Надзвичайний план президента США з протидії ВІЛ-СНІД рішуче підтримує плани України щодо досягнення покоління вільного від ВІЛ-інфекції. Плани, які швидко реалізуються, плани, які впроваджуються завдяки спільним зусиллям уряду, громадського суспільства та національних партнерів. У глобальному масштабі програма PEPFAR – це найбільша в історії ініціатива будь-якої нації, направлена на подолання одного захворювання. І ми вкладаємо наші зусилля, наші голоси, наші можливості і наші долари. Але ми чітко усвідомлюємо, що ніхто не зможе подолати цей шлях самостійно, якщо ми хочемо досягти прогрес епідемії в Україні. З 2003 року уряд Сполучених Штатів Америки інвестував понад 180 мільйонів для підтримки національних заходів у відповідь на ВІЛ-інфекцію. Ми надаємо технічну допомогу через 6 урядових установ США та через наших національних партнерів. Минулого тижня пропозицію команди PEPFAR в Україні щодо діяльності в наступному році було розглянуто керівництвом PEPFAR в Вашингтоні. В результаті цю пропозицію було попередньо схвалено з твердими намірами продовжити підтримку з боку PEPFAR України у напрямку боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом, включаючи підтримку України у забезпеченні всіх осіб, хто потребує життєво важливого лікування ВІЛ-інфекції. So we all recognize that funding is only one part of the strategy. There are three areas of our cooperative work that I want to briefly highlight. First, we need to jointly invest in evidence-proven interventions that will help achieve the fast-track goals. Antiretroviral treatment is one of these types of interventions. It saves lives and prevents transmission to others. The U.S. is proud to have supported Ukraine with over $15 million in the last 2 years to buy HIV drugs and commodities. And for the upcoming year, we expect to provide additional funding to increase the numbers of patients on treatment in support of the Ministry of Health's, Ministry of Health's targets to reach the fast-track goals. With the need for joint efforts, we applaud the commitment of Acting Minister Sipruun and Prime Minister Groysman increasing the budget last December to buy additional HIV and TB drugs. This will ensure that many more Ukrainians who need these vital drugs will be able to receive treatment. Ми всі визнаємо, що фінансування є лише однією частиною стратегії боротьби з ВІЛ-інфекцією. І я хочу підкреслити три основних ключових напрямки нашої спільної роботи. По-перше, нам необхідно продовжити спільно інвестувати в ефективні практики, в ефективні інтервенції, які допоможуть Україні досягти фаст-трак цілі UNAIDS. І антиретровірусна терапія – це ключова інтервенція, що дозволяє зберегти життя і попередити передачу інфекції до інших. США пишається тим, що протягом останніх 2 років виділили більше 15 мільйонів на лікарські препарати та засоби медичного призначення. І в цьому році ми очікуємо забезпечити додаткове фінансування з метою збільшення кількості людей на лікуванні і підтримати зусилля Міністерства охорони здоров'я, спрямованих на досягнення цілі «Фаст-трак» до 2020 року. Тому ми дуже цінуємо підтримку міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, що та значне збільшення бюджету в грудні цього року на закупівлю важливих антиретровірусних препаратів, а також протитуберкульозних препаратів. І ці додаткові кошти, вони зможуть забезпечити збільшення кількості пацієнтів на лікуванні, і які зможуть продовжити це життєво важливе лікування. Second, we need to continue to support critical policy changes that will ensure quality health services for HIV and other illnesses. There's been tremendous progress in the last several months to ensure positive changes to the healthcare system.
These include the launching of healthcare financing reform through the National Healthcare Service and the continuing procurement reform efforts, which have seen continued use of international procurement while a transparent and corruption-free procurement agency is developed. The savings from the temporary use of international procurement are buying additional life-saving drugs for patients who need it. We also support the recent establishment of the National Public Health Center, which will improve the efficiency of public health programming and ensure accountability. По-друге, ми повинні підтримати критичні важливі реформи та зміни політик, які забезпечать якість медичних послуг. За кілька місяців було досягнуто значного прогресу в забезпеченні позитивних і довгострокових змін в системі охорони здоров'я. І ці зміни включають в себе започаткування Національної служби здоров'я, реформи закупівель, використання міжнародних закупівель до того часу, поки не буде створено прозоре, вільне від корупції Національне агентство закупівель. Ця економія, ці додаткові кошти дозволять забезпечити закупівлю ще більшої кількості препаратів і дозволять українцям отримати життєво важливе лікування. And finally, we need to stand together with and for the populations most at risk for HIV. When any member of a community is unable to access services because of stigmatization, then the health and human dignity of all members of that community are threatened. You know, today we have the tools and the information we need to deliver on the vision of a generation free of HIV, but it won't happen automatically or easily. We are lucky to have strong national partners addressing HIV in Ukraine, including the Ministry of Health, Civil Society, UNAIDS, Global Fund, and others. This isn't true in every country. And we should recognize that we wouldn't have this strong collaboration without a strong Ministry of Health leadership, and also that civil society plays a critical role in ensuring that the government and other partners meet their commitments. So in recognition of the opportunity that's provided by this strong collaboration and mutual respect, in the next few years, we need to deepen our commitment to work together to ensure that all HIV-positive Ukrainians are able to access treatment. Ми також підтримуємо нещодавне створення Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, який буде підтримувати ефективні програми громадського здоров'я та покращить ефективність, відповідальність та якість. І нарешті ми повинні стояти однозначно разом та підтримувати найбільш вразливі, схильні до ризику групи населення. Коли один з членів спільноти стикається зі стигмою або не має доступу до послуг, через дискримінацію здоров'я і людська гідність кожного в цій спільноті знаходиться під загрозою. Сьогодні в нас є все – інструменти, знання, дані для досягнення цієї мети – досягнути покоління вільного від ВІЛ-інфекцій. Але це не станеться автоматично. І це нелегко. Нам пощастило мати сильних партнерів разом з нами для вирішення цієї проблеми ВІЛ-інфекцій в Україні, таких як Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, UNAIDS, Глобальний фонд, громадське суспільство. Така підтримка і така ситуація є не в кожній країні. І ми повинні визнати, що ми б не змогли налагодити ефективну роботу і досягнути цілі і співпраці без діючого керівництва МОЗ України, без ключової ролі громадського суспільства в Україні, яке підтримує виконання зобов'язань як урядом, так і партнерами. І використовуючи цю можливість, створену міцним партнерством, взаємною повагою, ми повинні поглибити наші зусилля у спільній роботі з метою розширення доступу для лікування для всіх ВІЛ-позитивних українців у найближчі роки. Дуже дякую. До слова запрошується Дмитро Шеремей. Я возглавляю самую большую пацієнтську організацію в Україні, всеукраїнську сеть людей, живущих з СПІДом. У мене тут така роль благодарна, скажу так. Вам никогда не приходилось жизнь покупать или выкупать? Я вам скажу, что за 27 миллионов долларов можно купить не десятки жизней, не сотни, а миллионы. Просто это жизнь в будущем. Это жизнь наших детей, которые будут жить в стране, свободной от эпидемии СПИДа. И совокупность бюджетов, американской помощи, глобального фонда, государственной в этом году дала уникальный шанс подарить это будущее, свободное от эпидемии СПИДа в Украине. Нашим детям, детям наших детей. И, по сути, мы у эпидемии выкупаем свое будущее.
Профессиональный подход, который реализовала Украина в 2016 году в преодолении эпидемии СПИДа, было отмечено всеми международными институциями. И мы невероятно благодарны американской помощи, американскому правительству в том, что она ни на одном из этапов сотрудничества с нашей страной не теряла надежду и веру в нас, как в комьюнити, как в государство, как в системы сильные. И мы рады, что Украина стала лучшим партнером системы PFAR в мире из 40 стран. И мы рады, что мы оправдали надежды не с точки зрения квалифицированной работы, а с точки зрения приверженности своей в борьбе за жизнь людей, которые нас окружают, которых мы представляем, с которыми мы живем. И я уверен в том, что эти инвестиции являются важным элементом нашей корпорации, в объединении усилий, которое дает нам шанс не ждать 20-го, 25-го, либо 30-го года, а добиться остановки эпидемии намного быстрее и 100% людей обеспечить лечением и поставить точку в истории СПИДа в Украине. Власне, дякую, колеги. Можливо, у когось є запитання, коментарі з присутніх в залі. Будь ласка, представляйтесь. Ємець Марія, Український кризовий медіа-центр. Моє запитання буде наступним. Коли виділяється така велика сума коштів, усі, і громадянське суспільство, і уряд зацікавлений в тому, щоб їх розподіл та витрачання були максимально прозорими і ефективними. Скажіть, будь ласка, які передбачені механізми контролю за, власне, прозорістю цих процесів, які є запобіжники від корупції? Дякую. Як ви розумієте, донори ставлять завжди дуже серйозні вимоги. І вони хочуть теж знати, як витрачаються їх кошти. Це не те, що буде 37 мільйонів дати Україні, і якось вони там їх витратять. Наразі пройшов перший етап, на якому отримано попереднє погодження. В кінці квітня буде зустріч в місті Йоханнесбург в Південній Африці, на якому буде затверджено вже фінальний розподіл цих коштів. Після чого вся спільнота буде до її відома доведена інформація, на якими напрямками, скільки коштів, хто отримує, на які потреби. Таким чином ми можемо повністю запевнити вас, що жодна копійка не буде витрачена так, щоб про це ніхто не знав і куди воно пішло. Я трошки додам буквально, що, як правило, всі міжнародні кошти, які поступають в Україну, вони жорстко контролюються аудиторськими компаніями першої четвірки світу. Або Pricewaterhouse Cooper, або Deloitte. І це є однією з умов контракту, який підписує, як правило, уряд Сполучених Штатів з урядом України на рівні, скажімо так, певних угод, що стосується певного виконання. Так само ми проходимо оцінку з боку першої четвірки аудиторських компаній кошти глобального фонду, всі основні реципієнти в Україні. Ті 500 мільйонів, про які ми згадували, вони перевіряються кожного року, а наразі навіть частіше. Так само буде і з коштами PEPFAR, особливо в нинішній ситуації, коли кожна копійка в країну, яка знаходиться в зоні конфлікту, вона має бути чітко і прозоро відзвітована донорам, які її надають. Дякую. Я ще з свого боку додам, що донорської допомоги насправді ми отримуємо дуже багато різної по всіх регіонах. І ми періодично зустрічаємося разом з нашими донорами. І зараз ми вже робимо такий мепінг всіх наших донорських програм. Наразі воно просто на карті у нас на стіні в моєму документі, але ми разом з нашими партнерами міжнародними плануємо зробити взагалі Google Map, де ми покажемо, яку донорську допомогу, в яких регіонах. Ми навіть хочемо спуститися саме до тих лікарень, показати, де вона є. Тобто максимальна відкритість, щоб всі розуміли не лише скільки ми цього отримуємо, а де. І ті пацієнти, які ще не знають про таку допомогу, можливо, мали максимальну доступність. Тому ми свого боку теж будемо працювати разом. Ну і, звичайно, громадські організації нам в цьому дуже допоможуть. Дякую, колеги. Чи ще в когось запитання або уточнення? Якщо ні, то на цій ноті будемо завершувати. Дякую, друзі.